Чеські дослідження забруднення Запоріжжя. Що вдалося виявити? Експерти з Чеської Республіки за підтримки хімікотехнологічного інституту в Празі провели унікальне дослідження впливу промислового забруднення на здоров'я населення та навколишнє середовище в 5 містах України. Зокрема, було відібрано проби піску з дитячих майданчиків і донних відкладів у Кривому Розі, Дніпрі, Запоріжжі, Маріуполі та Харкові. Презентація результатів досліджень відбулася в ході круглого столу у ЗНУ. У Запоріжжі відібрано 23 проби. Спеціалісти Вищої школи хімічної технології Чехії провели аналіз на вміст важких металів, нафтових та поліциклічних ароматичних вуглеводів та хлорорганічних пестицидів. У багатьох зразках річкового ґрунту наявні підвищені концентрації цинку, кадмію, свинцю, хрому та миш'яку, а також міді, нікелю та ртуті. Концентрація кадмію у 5, цинку у 3, свинцю у 2 зразках перевищена чеські граничні рівні забруднення донних відкладів для використання на сільськогосподарчих угіддях, а два з них – українські вимоги до стічних вод для зрошування та удобрювання. В некоторых образцах речных осадков там есть превышение допустимых концентраций по тяжелым металлам. То есть какое-то влияние показалось, но общая картина Украины показывает, что влияние достаточно серьезное. То есть в некоторых пробах, которые мы отбирали в других местах, концентрации достаточно высокие для того, чтобы предпринимать немедленно какие-то меры, чтобы защитить население городов. Особливо вражает речка Суха Москолка, яка за результатами деяких результати показують, що тією водою не можна навіть мити машину, і вона в нас мертва. Тим більше ловити ту рибу. Це та річка, яку люди називають Краснючка. Стосовно піску, в багатьох пробах є перевищення стандартів українських по вмісту в ґрунті важких металів. І ви знаєте, це привід для того, щоб нам передивитися свою стратегію, як бути з дитячими майданчиками. Аналіз ризиків показав, що найбільшу загрозу становить забруднення миш'яком і в другу чергу кадмієм. Вміст миш'яку у ряді проб свідчить про те, що в довгостроковій перспективі він може спричинити несприятливі канцерогенні ефекти. В деяких пробах відкладів, забруднених кадмієм, перевищено індекс небезпеки. Це вказує на потенційні несприятливі наслідки для здоров'я. За результатами круглого столу було вирішено продовжити дослідження, щоб ідентифікувати інші можливі забруднення та провести інвентаризацію переліку природоохоронних заходів у Запоріжжі.